Знаєте, переміститися до Великої Британії, тому що британці сьогодні тішать, зокрема, сьогодні у Британії заарештували перший російський літак за вже новими санкціями. Зокрема, британська влада заарештувала перший російський літак після того, як було введено санкції, які включають в себе можливість арешту будь-якого повітряного судна Російської Федерації. Про це заявив міністр транспорту Британії Грант Шапс, і він розповів, що наразі буде проведено розслідування щодо того, хто ж є кінцевим власником цього літака. Далі зацитую Шапса, він каже, один такий літак знаходиться на землі в аеропорту Фарнборо, який я фактично конфіскував, поки ми проводимо подальше розслідування протягом останніх кількох днів. Дуже важливо, щоб у нас були закони, які дають змогу це робити. І ці закони вже ухвалені Палатою громад Британії. Тут нагадаю лише, що в перші дні війни Росії проти України європейські країни, в тому числі Велика Британія, заборонили літати цим окупаційним літачкам над своєю територією в їхньому повітряному просторі. Проте вже було кілька таких випадків, коли ці нахабні росіяни все ж таки якось намагалися втекти з Росії, намагалися вилетіти за межі цього залізного куполу, і знаємо, що ці літаки або розвертали, або, знаєте, просто їм передавали, що нехай летять в іншому напрямку, тому що там їх не хочуть бачити. Але от Британія сьогодні вдалася до більш жорсткого методу, і вона просто заарештувала цей літак. Летів-летів, як то кажуть, приземлився і одразу потрапив під арешт.